Всім привіт, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі, з цікавими. Ну а сьогодні до нас прийде в гості людина, яка вже була, і в цій студії, і взагалі і там ну, на програмах у мене багато разів, але кожного разу з нею, от коли ти з неї говориш, хочеться говорити ще, а йому треба йти, бо він дуже зайнята людина, тому думаєш, коли ж я його покличу? Ну, давай десь через пару тижнів. Потім такий, йо, вже півроку пройшло. Йоха, не бабай, пора б уже знову. Ну, от, слава Богу, сьогодні всі зірки зійшлися. І до нас сьогодні прийшла людина, яку, звичайно, більшість людей, я думаю, ще дуже добре пам'ятає, де він, власне, зараз ним залишається. Це дуже крутим науковцем. От. А зараз я б його назвав не просто волонтером, а таким, знаєте, автодилером Збройних сил України. Я б назвав це так, напевно. Коротше, Антон Синенко, привіт. Привіт. Як тобі, автодилер ЗСУ? Непогано звучить? Нормально, нормально. Треба, щоб тобі хтось якась бригада зробила такі, знаєш, таблички такі. Ще якийсь такий нагрудний знак, красивий, знаєш, в золоті. Красиво було. і позивний можна, автодилер. Хоча виговорювати дуже важко. Ну, просто дилер тоді. Барига, да. що там, де ваша этот борига. Ну, опять машину Ну, Я чи може не жартую, справді, що Антон то займається волонтеркою. Ми з ним на попередньому ефірі якраз розговорили про його дуже цікавий. Я б сказав, навіть в багатьох моментах жуткий досвід Верпіні, не тільки, ну, а зараз я так розумію, виснову сконцентрувалися з вашою групою саме на автомобілях. Я правильно розумію? Ну ще раз нагадай, будь ласка, як ви називаєтесь людям, чим займаєтесь? І вот це вот все ну, так. Насправді у нас же все починалося взагалі починалося в Верпіні. Все з гуманітарки, потім евакуація людей. А потім ми вже більше сконцентрувалися саме на допомозі військовим підрозділам, тобто тактика, медицина, mm -hmm. такі всякі речі, ну, в тому числі і харчі інколи, якась амуніція. Харчі, які, наприклад, О, консерви, а, консерви, тобто сухпаї дуже добре йшли. Mm -hmm. І причому діаспори нам з цим дуже допомагали, там, американськими сухпаями, і німецькі сухпаї. Твій улюблений? О, Чесно, жодного разу не їв. Не пробував? Жодного взагалі. От ти знаєш, я інколи заходжу на склад, дивлюся, і думаю, як таке може бути? Ну, от якось от, не можу взяти, знаєш, от, от, чесне слово. Ну, тому що розумію, що я, ну, типу, візьму спробувати, а що що. Я потім просто у бійці питав, як нормально, ні. От, тому що ти розумієш, що ти взяв і це вже якомусь бійцю не дісталося. я нормально на заправки поїм. А мені Та, здає, ні, це... я з точки зору, що просто смакові там якості а, знати. не знаю. Не знаю. От, Кажуть, от, французькі дуже. Можливо, і французькі у нас були. Ну, звісно. Да. А потім у нас вже коли ми. Інституціоналізувалися, тобто ми зробили благодійний фонд ГОРКи для того, щоб вже значить не матер... платити податки. і так да? це не жарт, друзі. Ви знаєте, що якщо зараз волонтер не не, не будеш зареєстрований волонтером, йди сюди! 15%. Так от, що завели ми оці рахунки довжелезні, оці бани, там один, другий, там євровий, доларовий і так далі. Я кожного разу букву у хочу пересидіти. От і все у нас виник благодійний фонд Гуркіт, і насправді гуркіт займається усім: тобто, генератори, буржуйки, спальні мішки, амуніція, дрони, тілаки, медицина і і так далі. І так далі, але у нас виокремився такий дуже потужний напрям автомобілі. Мабуть, він називається дуже потужним, тому що машини вони дорогі. По Во перше, вони дуже потрібні, вони дуже дорогі, і у відсотках витрат ну це дуже значний відсоток витрат саме на купівлю машини і на її ремонт. Ну 4-5 тисяч уєни і не підходь ближче. Так так mm -hmm. і з кожним місяцем ситуація стає все гіршою, тому що і машину дешевше важче знайти. І взагалі тут питання навіть інколи не в ціні машини, а щоб жива вона була, тому що. Польща, там, Німеччина, Франція, вони вигребані повністю. Литва, Латвія, Естонія так само. І вже так само ми машини тягаємо. Із Британії, і Шотландії, і з Норвегії навіть у нас машини вже були. Це більш-менш живі варіанти. Це Іспанія, кажуть, хороший ринок там. Ну, Іспанії, здається, у нас ще не було. Бо це просто вже так далеко, що це просто копійку. А, та логістика, логістика стає просто в копійку дуже серйозно. Бенз, бенз, ти ще закладаєш там плюс 15% витрати, це тупо бензин. Так, так. абсолютно. Або ти їдеш, або тобі приганяють. Ну, коротше, це окрема історія. Так, ну а оскільки насправді я машини завжди любив, і я, мені подобається цим в кайф займатися, то ну, я у себе на сторінці, зокрема, завжди висвітлюю, що ми займаємося а, в тому числі машинами. І Оці аукціони а, з розіграшем там руснявих трофеїв або якихось цінних речей, ми також влаштовуємо для, для того, щоб купувати машини на підрозділи. І також тихим неквапом, якщо раніше ми там умовно переганяли на самому початку десь одну машину на три тижні, то зараз у нас буває таке. от... Минулими вихідними ми передали три машини на Збройні сили України. Тобто три машини туди поїхало. І в тому числі ми в колону до себе також беремо машини, які хтось просить перегнати. Ми також угу. е водії доєднуються і ми їдемо такою потужною колоною. Ну і у нас зараз стабільно на підйомниках, на ремонтах стоїть десь п'ять машин, які ми постійно ремонтуємо. І це нескінченний процес, тому що е наситити війська, оцю жагу військ до пересування практично неможливо. Бронетехніка у них є. А якісь там спеціалізовані машини у них є. а Отак, дійсно, щоб забезпечити мобільність підрозділів, якихось протитанкових там засобів. Угу. Це тільки тільки волонтери. До речі, хотів тебе спитати. Ну це я в жодному разі бога ради заради, щоб я там критикував ЗСУ, але тим не менше був один такий момент. Я дуже добре пам'ятаю. Там, не буду називати волонтера, одного теж дуже відомого, який машинами займається, скажімо так. Я думаю, він вже здогадався, про кого я кажу. Коли він так мені на кухні розказував, каже, що, типу, ну все, звісно, класно, каже, ну от чому ж ви, блін, падлюки, бронетехніку ви окопуєте, а машини ні. І коли прилітає на позицію, то бронетехніка ок, а машина в хлам. І каже, ні, я розумію, все ясно, ми то привеземо. Ну в чому проблема? Ну зробіть капонір під машину. Ну, то просто якась шальна міна. Але, знаєш, бронетехніці, ну що там, ну прилетіла сколок в ББМ, ну і що? Нічого страшного, типу, пофіг там виковаряли, і все, і пішов далі. А в машину, хоп, в радіатор і покай. Здравствую. І ремонт на пару штук баксів. От з цим змінилося ставлення, скажи, будь ласка, до машин чи ні? Знаєш, нам, мабуть, в цьому плані якось щастило, що ми підбираємо. Ну, важко сказати, що ми підбираємо підрозділи. Підрозділи mm -hmm. самі на нас виходять і якось нам щастить. А дійсно мене завжди пересмикує, коли я чую від якихось бійців, що ну машина це розходний матеріал. Вибачте, на цей розходний матеріал бабусі, дідусі, жінки, чоловіки mm -hmm. і діти жертвують там, по 10, 20, 50 гривень, а у декого це дуже серйозна частка їхнього сімейного бюджету. Так, інколи цілі, цілі родини свої всі заощадження викладають і купують машину, і ви це називаєте розходним матеріалом. Тобто розходний матеріал окей, але якщо це в рамках виконання бойових задач. От, у нас mm -hmm. є одна машина, яка повністю знищена під час виконання бойових задач, і це нормально. Але дійсно, коли історії про те, що там машину не окопали, ну, у нас, так. слава Богу, такого не було. Але яких я знаю мільйон, і насправді той самий волонтер, який займається машинами, він так само ж і підтвердить слова, що нині найбільша кількість пікапів і джипів, які можна було б притягнути в Київний ремонт, на сході. Okay. О, тобто в зоні бойових дій це або посічені машини, або просто вбиті, тому що я навіть бачив дуже класні машини, в яких бійці ну просто не міняли мастило. Ну от а що, треба мастило міняти, чи що, і вони просто клали двигун. Тобто, навіть такі ситуації бувають. У нас слава Богу, от а, якщо то, за машинами, якими ми стежимо 30 машин, а, то от одна там знищена, дві зараз на ремонті, і одну ми будемо вивозити, а, мабуть, на евакуювати на Київ, тому що вона дійсно посічена, там був прольот. І будемо намагатися її відремонтувати. Але бійці за машинами стежать, тому що ми відразу при передачі машин пояснюємо, що це дуже цінна річ, і іншої не буде скоріш за все. Тобто цінуйте, бережіть, і машини ми завжди намагаємося передавати в класному стані. Ми їх доводимо до розуму. І також мене дуже завжди пересмикує, коли я бачу, як женуть колони корчів. Ну це так і треба називати. Це корчі, це ржаві відра з Європи, просто фарбують в зелений колір. Uh -huh. і, і все відразу передають на фронт. Ну вона ж проїхала да, з Варшави там до Києва. Які можуть бути проблеми? Ніяких проблем, значить, і там повоює. А машина тільки виїжджає на бездоріжжя, в неї роздатка ушатана, в неї кардани ушатані. Вона просто розвалюється, у них там розриває там мости і так далі. І вони просто потім стоять. І якось це бійці називають. У мене зараз вилетіло це з голови, ну, типу, кладовище камуфльованих машин. От. Ми, наприклад, машини практично не фарбуємо, тільки там, за окремим замовленням. Але ми вважаємо, що машина має працювати, має їздити. Ну, от ми концентруємося на цьому. Це дуже важливо. Ну, насправді, от мені просто цікаво. От Цікаво, просто як в інших арміях вирішується це питання. Тобто там ж не волонтери купують машини. Тобто нам ж ніби не надходить якісь там автомобілі, і ті передають, і ті передають, ну, от з іншого боку, це броньовані в основному автомобілі. Тобто от Зараз нам 100 пікапів, наприклад, Південна Корея передала. Це в армію піде цікаво? чи ні? Хм, просто... Як історія з 50 ну, Да? Ну так, і, Кіри, і Да. Ти знаєш, я, я чесно не знаю, я не експерт в цьому, але мені здається, у нас же ж по штату теж в принципі, на бригаду там, ну, умовно. Призначена якась кількість УАЗіків, якась кількість таблеток. Тобто, у нас це по штату теж типу є. Але а от мені згадується історія однієї реактивної, реактивного дивізіону, здається, так він називається. Коли вони просили машину, я навіть історію цю в Фейсбуці писав. Він написав, що от у нас є ЗІЛ-131, який ми з позицій постійно утягуємо на буксирі. Тобто, ось і все. І це об'єктивні обставини армії зараз. Ніде дуже швидко взяти велику кількість навіть тих самих кразів, які могли нормально працювати. А Є у Гондошині ЗІЛ-131, є там якийсь там Урал 375 д чи як він там називається. Воно все вже давно ушатане і воно не працює. От. І дай Боже, щоб держава хоча б оці мастодонти вона їх забезпечувала. І я тут згоден з думкою, що коли а, якийсь там величезний військовий чиновник сидить, от у нього є там мільйон доларів на машини, і у нього стоїть вибір, придбати там. Зараз умовні числа там, тисячу пікапів або 100 вантажівок. То зрозуміло, що відповідь очевидна: треба брати вантажівки, тому що вони можуть тягати артилерію, вони можуть там возити величезну кількість вантажів, а пікапами і так волонтери забезпечать. Ну, да, так, да, так, да. ні, ну тут об'єктивні історії. Об'єктивно, так. Тому що вантажівку ми не зможемо купити. Ну, і можна купити, але чесно кажучи, я навіть е... 20 тисяч євро і не підходь. Татра, наприклад, я просто у нас там теж була вже історія, там, ага. і ми вирішили, що як би. Ну, одна одна справа купити, а інша справа ще відремонтувати. Там ми... в нормальному стані, вже, а, нормальна татра, ну, типу, під С-60 люди хотіли, ага. ну, під зенітну гармату, тобто ага. якраз. Ну, але ми порахували, що 20 тисяч. Скільки їх збирать, ці 20 тисяч? А, поки ти її приженеш, поки то, поки сьо. Краще за цей час купити 4 машини. Так, та таке. Напевно, ти правий, що вантажівки має закупати все-таки вже, напевно, держава. Це державні контракти, mm -hmm. це точно вже не, не, не рівень волонтерів, ну тому mm -hmm. що ну камон, я не знаю. Я в вантажівках нічого не розумію. Ні, вантажівки, броньовики, та. Ну, я просто <кій> кажу про стан. Я буквально позавчора переганяв а, тут по місту, а волонтери придбали за кордоном а, 10 mm -hmm. І він в такому шатаному стані, що я просто розумію, що там ремонт цієї машини, просто щоб вона нормально їздила, він стане більше 100 тисяч гривень. Це 100%. відсотків. І ти так дивишся на це і думаєш, боже, який жах! Ну а що робити? Тобто, але оце, оце така ціна. Добре, ну я ще хотів спитати. Ну окрім того, що там ми за завзов, вже в машині ще кардани почнемо ви Автомобільне шоу Богдана Буткевича тачку на прокачку для да. Ні, ну це окремо. Про що б ми не говорили? Коли б ми не говорили, ми завжди говоримо про корчі. Це сто відсотків. Добавили шобити. А як про не говорити? Вони постійно з тобою ці корчі. Та на те, ти не зібрав, те й ти не відрентував, те ти не відправив. А гума, гума позашляхова це ж її вартість. Добре, хай, хай цим займається мій колега От тим всім. Двіжем. Я краще гроші буду збирати. Ладно, дивись, от е, насправді хотілося б з тобою просто суто людські історії. Ну, я ж кажу, ти просто постійно дуже багато їздиш, багато бачиш. Чесно кажучи, хотілося б тебе ну, в хорошому смислі, розвести на якомога більше якихось цікавих історій, які ти бачиш, з ким ти спілкуєшся, якісь цікаві твої враження. Я думаю, це дуже цікаво, насправді, послухати. Не всі ж читають твій Фейсбук, на жаль. До речі, читайте Фейсбук Антона Синенка, <свист> це <свист> важливо. Так. Про що історію розповісти? Ну, от, наприклад, якісь яскраві історії. Наприклад, ну, давай розпочнемо з військових. От найцікавіші зустрічі останніх твоїх двох місяців на фронті, що ти бачив, з ким говорив, якісь історії. Знаеш, не, враження. не повіриш, я от розкажу цю історію, не тому що це вона відбулася буквально позаминулого тижня чи минулого mm -hmm. тижня. Ми передавали машину військовим. І я її вже описував у Фейсбуці, але вона реально мене. Я, я, я сміявся так, як, мабуть, вже давно не сміявся, може, і початку війни. Значить, військові з іноземного легіону, у них дуже багато іноземців, які воюють, а приїхали вони з різних країн. І коли вони потрапили на фронт, туди почали їздити волонтери. От він розповідають: приїжджають буси, і там, от з бусів, вивантажують броніки, шоломи, там mm. якісь каліматори, ті і так далі. Іноземці реально в цьому підрозділі вони не розуміли, хто ці люди і чому вони це роблять. І вони реально подумали, що це якісь зброярські е, бариги, якісь зброярські барони. І Вони реально почали підходити до волонтерів. Скільки коштує? Да? А, ні, і просити. А можете привезти Джавелін? А можете привезти ЕНЛАВ? А і кажуть: от каже є навіть легенда, що у них попросили Блек Хоук. Серйозно, да? Це не жарт, через... Ні, це не жарт. І волонтери підходять потім до командування і кажуть, е, поясніть, будь ласка, вашим колегам, що ми волонтери, ми можемо привезти там сухпаї. Ну, що, ну, що вінтик можемо привезти, блекокці або нічні. Я цю історію описував якраз до Дня волонтера, що ну, наскільки це феноменальна взагалі річ. Навіть в очах іноземців, ну, типу, ти правильно сказав, це ж, в принципі, держава має забезпечити так, платники податків, скинулися ну, так. в загальний бюджет, є бюджет Міністерства оборони. Там. Держава централізовано закупає вантажівки, пікапи, теплики, та -та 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 -та, все, що по, -по, по штату. А у нас же ж система абсолютно інакша. У нас всі планшети в армії волонтерські, всі yeah. дрони в армії волонтерські, я не знаю, пікапи, практично волонтерські. всі волонтерські. Так. А так купа всього волонтерського, і от, от така смішна історія. Я реально дуже сміявся, тому що ти зовсім з накшої точки зору на себе дивишся, бо у нас, в принципі, так і є: приходить запит ну, на, на кожу дракона, да? І ти реально ти всім пишеш, де взяти кожу дракона. Да. Ну, дракона спочатку треба прибити, а потім. Так, так, все решта. Так, так. Так. Е, ну, ще таких історій дуже цікаво. О, Боже, я, я я навіть не знаю, щоб так на замовлення якусь історію розповісти. Ну, саме з військовими, от давай поки з військовими розберемося. Угу. Якісь от ну, будь-які історії, які от, ти чув з людьми, з вашими підшефними, я маю на увазі, ну можна і не про волонтерку, я в цілому просто от, в плані якихось цікавих речей, які показують риси людей, які воюють з нашого боку. Ти знаєш, я зараз невеселу історію розкажу, але. О. Це історія просто життєва. От Ми е, почали забезпечувати одну бригаду машинами, причому не нашими. Це почав на цю е, бригаду ганяти машини Мартін Брест. Угу. А ми, ми просто викликалися водіями і возили ці машини туди. І от я порівнюю, нещодавно для себе порівняв. Ми бачили ту бригаду на початку, десь там, е, мабуть, це був травень, червень, липень. Кожного місяця ми їм возили якусь машину. Потім нещодавно ми їх побачили буквально. там от Місяці півтори тому, наскільки стомлені люди, наскільки вони стомилися, тобто вони настільки ж рішучі, настільки ж вони виконують свої бойові задачі, і в тому числі на їхньому рахунку от величезна кількість збитої авіатехніки, якраз на там, Запорізькому напрямі, на Херсонському напрямі, вони взяли активну участь також в звільненні Правобережної Херсонщини. Але от я дивлюся і думаю, боже, що наші бійці взагалі, ну от наскільки вони на, на виснаження працюють? От навіть це на обличчях у людей написано, і от, чесно кажучи, просто, просто дуже хочеться, щоб якось їм допомогти. Ну, слава Богу, Верховна Рада ж нещодавно проголосувала закон про. Такі, те, що можна надавати відпустки, виявляється, під час бойових дій, там, під час визі воєнного стану. І тепер я знаю дуже багато. До речі, військових, слава Богу, отримали там умовні свої 10-12 днів відпустки. Ну, це дуже ти знаєш, я на цього не чув. До речі, теж волонтерська історія. Я практично не встигаю стежити за інфополем. Так, от буквально перед ефіром ми говорили, що там шкандально вколо якогось календаря. Да, наша була на... експертного каналу. Підтримуємо. Так, я, я навіть не, чу, не чув. Ну, Та, так, ну, воно часу. тобі треба, це насправді така нісенітниця. Тут питання не в тому. Е, ні, ну, Я думаю, за основними новинами ти слідкуєш. Ні, за основними, звісно. До речі, з приводу Збройних сил, от знову ж таки, тебе як волонтера, спробую спитати. Звичайно, ясна справа, що ми з тобою там не маємо доступу до всього там, масиву інформації, але тим не менше, і ти багато бачиш. Мені свої контакти є, тобто ну, певну картину можемо собі скласти. Чи є прогрес серйозний в плані постачання? Ну, тобто, дивись, понятно, що війну ми починали дуже. Хренові ситуації, коли кадрова армія ще більш-менш там була чимось забезпечена, mm. ну а мобілізовані ТРО, це. Понятно. от наскільки ну, от всі пам'ятають цю знамениту історію епопею зимовою формою, яку Міністерство оборони розказує, що воно тепер всіх забезпечило, тільки я що ніяк не можу знайти людей, які не купили її самі. А потім, типу, ну можеш Міністерство оборони видали з того, що НАТО нам дало. Mm -hmm. Ну, менше Е, От як тобі здається, забезпечення і система того, що є, от втискав от там волонтери те, та, те, те, те. Є якийсь прогрес за ці 10 місяців? Чи ні? знаєш так? Є і очевидний. Mm -hmm. Я завжди це, це називаю, У нас припинили просити шкарпетки. Mm -hmm. ну, тому що починалося насправді все з yeah, такої yeah. банальщини, що ну, взагалі нічого не було. Голі босі в шльопанцях, умовно, але не були в шльопанцях, а були в звичайних там, кросовках mm -hmm. або зимових ботінках, тому що ну, все ж таки був лютий, березень, квітень на дворі. А з приводу зимової форми, я стежив за цією дискусією, мені самому було дуже mm -hmm. цікаво, але чесно скажу, от, поклавши руку на серце, серед всіх моїх знайомих, Кого, кому mm -hmm. ми привозили, ми завжди ставили це питання. Забезпечили чи ні? Забезпечили? Забезпечили. Ну, слава Богу. І проблеми були насправді у людей, які втратили форму. Ну, буває, горять mm -hmm. речі, терапир. от у них реально були проблеми. Ну, або буває, там шапку десь втратив чи щось таке. Чи мені так щастило, чи що, але навіть от у нас посестра. За, от... Самі купили чи забезпечив Міністерство оборони? Ні, Міноборони. Міноборони. Міноборони, Да. І от посестра у нас мобілізувалася зараз, до речі, вона на Бахмут, Бахмутському, Бахмутському напінку, да, на Бахмутському на Бахмутському напрямку перебуває, і вона навіть прислала відео, що її видало ЗСУ. Ну видало все. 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 Да, і, слава... <ків> і тут я можу тільки сказати плюс а, і ще люблю дві історії. Верніше одну я її вже в Фейсбуці описував, а другу і про неї навіть ще Фейсбук не знає. Перша історія це у нас а, чоловік нашої колеги по водійській колонії, він воює в ЗСУ на самому передку, там де вони з росіянами перестрілюються вже на коротких дистанціях. І він у нас стояв в черзі на о, отримання машини. Ну, у нас о, прозора черга, о, який підрозділ стає. Ну от в, в такій черзі він отримує, Десь два місяці черга у нас, щоб отримати машину. І він стояв в черзі, і коли вже підходила його черга, і ми почали уточнювати дані, там яка машина трата. Він каже: Ви знаєте, вже не треба. Нам е, міноборони передає 5 чи 6 броньованих е, хороших позашляховиків. Круто. І реально передали. А друга історія, е, вона абсолютно свіжа. Значить, е, одна мама збирала своєму сину на машину. Е, на жаль, йому машина більше не потрібна, тому що хлопець поранений, слава Богу, живий, але він дуже серйозно поранений і він вже не зможе взяти участь у бойових діях. Вона сказала, що ну от я ж теж такі гроші назбирала. Я хочу, значить, все одно ці кошти, щоб пішли на бійців, які воюють. І ми запропонували їй, щоб ми підтримали той підрозділ, який евакуював її сина з поля бою. Ну тому що це мені здається дуже справедливо, дуже справедливо. Так, і ми зв'язалися з цим підрозділом, і коли ми вже почали вести перемовини, там їм потрібна була швидка, повнопривідна, там тратата, щоб значить їздити по цій грізі. І нещодавно вони зв'язуються і кажуть, ви знаєте, а нам дають броньовану швидку з Міноборони. Ми такі ок. І вони самі кажуть: ну, типу, ми не хочемо забирати цей ресурс, нам і так дають машину, нам не, зайвого нам не треба. І це, до речі, те, що мене тішить у наших бійцях. Не знаю, чи нам так щастить, але у нас зайвого не просять. От ми навіть коли привозимо там три тепловізори, і от кажемо, хлопці, вам що треба? Вони кажуть, ні, тепловізори не треба, у нас є. Тобто не, не беруть, щоб потім десь там набарижити, да? бо бувають і такі випадки. А вони кажуть, ні, от дивіться, хай комусь це буде. Можливо, нам щастить, бо ми дійсно у нас взагалі е, філософія нашого фонду така, що ми забезпечуємо тільки ті підрозділи, які от, напрям, на самому передку. Інколи до нас звертається. Ти от... поверне живим так працювало свого часу. Так. Ну можливо, так. Е, от до нас часто звертаються, от ми там тренуємося, там стоїмо на півночі Київщини. Ми кажемо, ні, типу, ми не будемо вас забезпечувати. Так от а нас скоро перекинуть на Бахмут. Ми кажемо, ну окей, коли перекинуть, от тоді ви теж станете в пріоритеті. Так, а треба ж готуватися заздалегідь, а я кажу просто фразу: покажіть, назвіть мені, будь ласка, підрозділ, з якого я маю зняти допомогу з Бахмута для того, щоб передати її вам на Київщину. І що кажуть? Сразу відпадають ці питання. Да. І тому що ми так і кажемо, ми розуміємо, але ми не, мож, не можемо розірватися. Тому що люди донатять стільки, скільки вони можуть, ми спостерігаємо, насправді. Падають тобто, донати? Так, так, падають донати. Тобто видно, що людям важко і особливо впали донати. Зараз, коли росіяни почали вибивати енергетичну інфраструктуру, зрозуміло, що люди почали свої заощадження викладати на генератори, на пальне, на павербанки. Це ж шалена стаття затрат. Насправді, і ми це відразу відчули. Тобто, в цьому плані можна сказати, що росіяни певно успіху досягли, але, але все одно, але все одно в русні... Ну, це по перше, а по-друге, ти давай так. Ну. Не, я не хочу сказати, що вони ще будуть бити обов'язково, це однозначно. Але мені здається, що дуже критично було пройти оце 5 грудня. Мені теж здається. Це був дуже важливий пойнт в їх плані. Явно 5 грудня у них по плану було вже добити нас після 23-го, коли реально ну вже пам'ятаєте, у нас був блекаут. Ну, на жаль, Одеса за всіх постраждала цього разу по факту. Да? Виходить. Ну Одеса пережила те, що пережив Київ по факту. Так, 23 третього числа за великим то рахунком. Ну але на щастя, вчора вже на стрімі. Я ж мені мене дуже легко перевірити, коли угу. на стрімі нікого нема, значить ясно, не з людей. Ага. Реально Одесити було дуже мало. Вчора вже всі наші одеські глядачі ага. там вже десятки, є, все нормально, значить, дали світло вже, слава ага. Богу. Ну, нічого, Одесі там дуже весело, люди до цього ставляться, насправді. Там і так люди з гумором, а тут там, звісно, ці всі відосики, друзі, смішні, там, де люди сушать волосся в магазинах, там, де на паркінгі роблять там, ногті. Там. Це все за Одеси, там народ якби. <риви> <риви> Я, звісно, більше, все, до речі, закінчую систему, люблю от ці відео, коли знаєш, там, наприклад, якісь там, багатоквартирні будинки і от, включають світло. І реакція людей. Ура! <риви> <риви> — Там не просто ура, там в основному е прорусню. Реакція <риви> не те, що <риви> там. Не, <риви> <риви> Кіди детек, там, русня, Ну і так далі. Це, звісно, забавно. Ну, до речі, давай на секундочку відволічемося від справ волонтерських. Справ в тому, що Антон ще і якби не кидає свою роботу, от, причому, я повторюсь, Антон дуже високорівний науковець. І от ми. Останній раз, коли ми говорили про цю тему, звісно, була дуже сумна у нас розмова про те, що за великим рахунком ми просто дуже стрімко втрачаємо свій науковий потенціал, тому що люди виїжджають і дуже багато з цих людей не повернеться. От я, власне, хотів спитати, що з тим змінилося, тому що ми з тобою коли ходили в серпні говорили, ну от зараз уже грудень пройшла ціла осінь, вже якби два місяці цього ракетного двіжа, тому вже можна зробити чергові, скажімо так, наступні висновки по цій темі. Чесно кажучи, хочу сказати щось оптимістичне обнадійливе, але, мабуть, чесно буде сказати, що, мабуть, не змінилося нічого, а можливо стало трішечки гірше в якому аспекті. Повиїжджало багато жінок з дітьми. Ну, це ще з самого так, початку, я так, так. розумію. Так. І це вже йде десятий місяць. Діти пішли в садки, ага, діти пішли школи. в школи. Насправді, шанси на повернення дуже стрімко падають, насправді. Ну тому що соціалізація це дуже важливо. І в принципі закордонні країни вони ж теж не чолкують клювом. Вони запроваджують різноманітні програми. Люди у нас розумні. О, і коли ці розумні люди виїжджають на нормальне обладнання, вони починають демонструвати дива і цих людей охоче починають брати ці лабораторії, брати міжнародні там проекти, відкриватися програми стажування. І мені здається, що Україні, насправді, якщо вона захоче бути після перемоги високотехнологічною державою. Тобі доведеться створювати о які дуже добрі умови для повернення науковців назад в Україну. А всередині країни насправді ситуація теж е, така сумненька, тому що фактично програми міжнародного співробітництва всі заблоковані. А люди, які лишилися тут, ну зокрема, чоловіки, вони не можуть поїхати працювати за якимись проектами, mm. а зрозуміло, що. Міжнародні донори не будуть давати гроші всередину країни, Ну що давайте купимо за мільйон доларів сканувальний турнельний мікроскоп, щоб що, щоб російська ракета в нього прилетіла, поки не закінчиться ну, да. військові дії, нічого такого не буде. От а, ну, тому, фактично, роботи якісь, які можна продовжити, вони продовжуються. А в принципі, базово багато чого поставлено на паузу. Єдине, що можу сказати, з того, що я знаю, але я все одно нічого так конкретно не скажу: оборонні програми інтенсифікувалися. Тобто, дійсно є звернення до наукового середовища з приводу вирішення тих чи інших проблем, і це, в принципі, тішить, але України, в принципі, вибору немає. Або ми звертаємося до інтелектуального потенціалу і почнемо щось робити. Ну або ми постійно набача да, та на пошуку західних зразків зброї і так далі. Хоча, як досвід він не показав, наша зброя ще нічого. Дуже очі нічого. До речі, я просто хотів спитати: наскільки. Ну, понятно, що ти про це нічого не скажеш і так далі. Де, це не зовсім твоя спеціалізація, ти ж фізик там, а не от. Але просто цікаво, знаєш, от, ну наскільки спроможна. Ну, взагалі, наскільки я пам'ятаю, військово промисловий комплекс це наймогутніший спосіб гроші науки. Так. Так, ну, от холодна війна, там напевно, особливо п'ятірся роки, коли була найгостріша, фаза вона тому й дала такий різ, просто вибух всього, тому що ну от, от такі бабки полетіли. До речі, зараз теж летять. Угу. От. Е, наскільки це зможе реально от, стати фактором повернення науковців? Як тобі здається, це може бути потужним фактором. Насправді, це один з одна з причин, чому я особисто вважаю, що західні країни не те, що не зменшать поставки зброї в Україну. Вони ще й будуть нарощувати свій військово-промисловий потенціал. Тому що це і руші економіки, і руші науково-технічного uh -huh. прогресу. Тому що коли у тебе немає війни, у тебе ці там 200 леопардів стоять на складах і просто і ржавіють, і Інша справа, коли тобі їх швидко треба кудись передати і робити нові. Mm. Так, от в Україні дійсно зараз науковці і до цього багато чого робили. Ну, і, зокрема, якщо ми говоримо про газотурбінні двигуни, лопатки цих двигунів, ми зрозуміли наскільки в війні це важлива річ, так це і для гвинтокрилів двигуни, mm. і для літаків двигуни. Проблема у нас, звісно, з літакобудуванням. А броня, бронь, броньоване скло це навіть покриття стволів, або якихось там це проблеми тертя зносу матеріалів, і так далі, ресурсу цих матеріалів. І зараз насправді оборонні програми запускаються і тривають конкурси по цим оборонним програмам, і це дуже і дуже добре. От і принаймні. Оцей кластер науковців, які якимось чином дотичні до оборони, ну це ж майже всі по, по факту можуть бути дотичні до оборони. Ну насправді насправді ні. Слухай от Ну... от ти, наприклад, твоя діяльність, твій ні, інститут ні. А ми інститут так. Ну ну але ж можна сказати, який інститут? А, так, інститут фізики, звісно, можна. Так, ну це відкрита інформація. Я маю на увазі, що інститут фізики він великий і у нас дуже багато відділів. І у нас така зборна селянка. Тобто я конкретно займаюся фундаментальною наукою. Тобто я відповідаю на питання. Як це влаштовано, ну як природа от це влаштувала, я показую. А є прикладна наука, яка конкретно займається: що, а давайте щоб щось зробимо, щоб настріл у цього ствола був не півтри тисячі пострілів, а три тисячі пострілів. Тобто, от є науковці, які відповідають на конкретно такі питання і не хотів би я зараз якесь пити? Таким стати новим наш проект ти... Аламо український. а? ти знаєш, якби, якби у нас умовно зробили українську дарпу, якої досі не існує, то можливо це було б цікаво розглянути. Але зараз я вважаю, що ті, хто насправді мають експертизу, і так воно і має бути, ті, хто на це навчені, у нас є купа інститутів, насправді, проблем там міцності, електрозварювання, там О, якихось сталей і так далі, це професіонали, яким просто дайте їм грошей, дайте їм задачу, і нехай вони її вирішують. Я був в одному з інститутів. Минулого тижня вони там для фронту передавали певні штуки, і я подивився, як вони працюють. Ну це дійсно дуже потрібна робота для фронту, от і це, це так і має бути. А з приводу того, чи всі можуть займатися, ні, не всі. Ну, ботаніки не можуть займатися, да, вони не можуть. Чому, наприклад, якась там спеціальна рослинна добавка для наших солдатів, яка там буде підвищувати їх здоров'я. Ну розумієш, коли у тебе брак ресурсів, говорити про рослинну добавку там, для, щоб, там, ну, для харчування, ну, та, ну прості, простіше сухпаї привезти. Ну насправді. Тобто тут нам треба думати зараз про базисні речі. Це, це знову як історія як вантажівки чи пікапи? Ну да. Тут так само: броня або рослинні добавки. І можна було б пожартувати, там, вивести якийсь сорт. Слин, який переповзає в кордон в Білоградської області, повзає і починає душити росіян, або про комарів. Це було б кстати, прикольно. да, це, Це прикольні історії. От хто зараз би мав би працювати, але я не знаю, де на це знайти ресурсів. Це наші гуманітарії мали б працювати. Повністю розвінчувати ці російські фейки, я не знаю. Ну, з цим у нас вроді норм більш-менш. Ну так, але все одно, знаєш, створювати якісь наративи правильні. Ну, оце має бути. І в принципі, я також дивлюсь, такі. Здорові початки вони є. Багато науковців, там істориків, там всі купа проєктів на тому ж Ютубі є. Це все правильні починання, але це треба систематизувати, це все, все треба описувати, це все треба запускати. Зрозумів. Е я ж тут якось намагаюся питати тебе про науку, щоб, значить, якби зайвого не розказувати. теж. Просто окей, скажімо так, мені просто цікаво такий момент. Наскільки ти реалістичним, ну, на твоєму рівні, бачиш? Ну, Блін, як як сказати? Ну, от, наприклад, ми ж всі чекаємо ракетної програми української і так далі. Ну, здається, у нас для цього все є. Ну, типу, і досвід, і все решта, і так далі. Ну, я розумію, що поїж Машу прилітала багато разів там і так далі. Ну, це не секрет, ніякої секретної інформації тут нема. От, я думаю, всі знають, що таке Південмашнє. По-моєму, це загальновідома інформація, тут нічого складного нема. Наскільки це реалістично? Знаєш, я скажу як теж, як звичайний okay. цивільний громадянин, бо я не знаю, mm -hmm. напевне, що зараз відбувається. Насправді мені дуже приємно, коли дізнаюсь з сюрпризом, що в нас почали щось випускати. Так, і я такий, о, прикольно. Mm -hmm. Але ще до війни це відкрита інформація. Ті ж самі науковці українські спільно з одним з хімічних підприємств, вони зробили нарешті нормальне там хімічне паливо для вітчизняних ракетних систем. Mm -hmm. а, я думаю, насправді все реально. Єди, єдиний нюанс, мені здається, це виробничий майданчик, тобто де це випускати? Оце головна проблема. Тобто навіть е, я впевнений, я не знаю, але я впевнений, що навіть те саме виробництво снарядів, про яке нещодавно там говорили, я впевнений, що воно рознесено по всій країні. Mm -hmm. Ніхто не буде його концентрувати в одному місці, бо да, два калібра прилетіти, да, Привіт, починайте все спочатку. І мені самому цікаво побачити, коли ж наша українська ракета політить на Москву. Ну, взагалі це, якби, згідно інформацією, вроде как, майже офіційно, вже, як майже офіційний, якби гром уже літав на Новофедерівку. О, ну, може, так. Ну, я не знаю. Розуміє, зробили чотири ракети, чотири ракети прилетіли, і нічого не збили. Ну, результат ви всі бачили. Мамочка ну, пора свалювати відсюди. Ну, це да, да, так душевно. Це якраз воно. Ну, дай Боже, дай Боже. Але ну. Просто ти знаєш, а безпілотники. От знову ж таки, розумієш, чому я тебе питаю? Потому, що абсолютно ж очевидно, що ти правильно сказав, що безпілотники всі волонтерські, і насправді це абсолютно недопустима ситуація, тому що нормально промисловому масштабі випуск їх там не знаю сотнями. Стандартизованих промислових виробів може забезпечити тільки держава. Ну ніякий волонтерський фонд, ніяка волонтерська група це зробити не може. Ну є там знаєш, групи, які там випускають панішери і вальки. Ну вони вже вішаються. Так повір мені, як і ти з машинами розумієш. Да, вони в запитів до них ну, черга багато. вже була черга на чотири місяці. Стоїть да. це нереально. Ну як вони це будуть робити? У них теж там в два цеха, які вони там рознесли, щоб їм там не прилетів калібр і так далі. Ну але вони не держава, вони ж це не можуть забезпечити. От, ну, і тут знову ж теж чуву обіцяє нам якийсь безпілотник, якийсь безпілотник на Єнгельсидягель прилетів. Ем, ну, ми хоч свої шахіди ж можемо зробити хоча б аналог, хоча б щось таке ж? Я думаю, це все ми можемо насправді. <гум> ми можемо все. Ну, реально, у нас є школа літакобудування, у нас є конструкторське бюро. У нас є всі технології для цього, у нас є двигуни, у нас є. Ну, навіть Все. якщо тут головне, насправді, що у нас є? У нас є підтримка союзників. Якщо нам потрібна сучасна авіоніка, її можна дістати. Це Росія ну, чисто теоретично не мала б її діставати з 2014 року, але вона її десь десь діставала. Але це ми можемо зробити тут. Я не хочу бути занадто великим оптимістом, але насправді минуло лише 9 місяців. Це мало дуже. Да? Це дуже мало. Це дуже мало для того, щоб побачити якийсь результат. Бо насправді моє враження, тільки 24 лютого більшість у владі подумали такі, щось серйозно що ли? Нельзя перестати просто стріляти. Ну, ну тобто, да і все. І 9 місяців насправді це нічого. І дай Боже, щоб у нас. Снаряди це вже нічого собі, та? що у нас почали випускатися. Ракети, якісь у нас випускаються. Головне, у нас ремонтується бойова техніка, yeah. тому що ж прильоти теж були, і насправді відновлення ресурсу техніки це теж дуже важливо. І коли я бачу, от ми їдемо на фронт, з фронту йдуть тягачі от зі спаленою, там, знищеною, пошкодженою технікою, і вони йдуть на ремонтні заводи. Uh -huh. А ми повертаємося назад, а туди вже на фронт йде справна техніка. От що має працювати зараз. Але дійсно мають бути кластери, які запустять щось новеньке. Ну, будемо сподіватися, що це буде. Ну, просто це питання нашого виживання, тому що, ну дивись, мене дуже порадували заяви американців, що вони сказали, що ми нічого не маємо проти, щоб Україна розробляла свою далекобійну зброю. Пожалуйста. Ні, а це, це насправді дуже важливо, тому що вони нас спокій не залишать. І ми кожного разу от маємо демонструвати силу, що десь там щось злетіло у вас в двох тисячах кілометрів. Туди прилетіло. Здравствуйте. Тобто ми вас не чіпаємо, доки ви не піднімаєте. А землі щось окрім цивільної авіації. І то я думаю, у них цивільна авіація не буде. От це як жарт не жарт. Але я реально дуже хотів, щоб по кордону у нас з Росією стояла артилерія і випалювала все на 50 кілометрів глиб російської території, щоб взагалі жодної живої душі не було. Техніки, от просто заказник, заповідник. От там кабани водяться, не знаю, якісь там. Хто там ще можеки? Втічавши мобіки. І те саме має бути з далекобійними програмами, тобто далекобійні ракети і далекобійні дрони. Які, от що, ви там щось робите во Владі Кавказі? Ну, здравствуйте. во Владивостокі, здравствуйте, в Мурманскі? здрасті, база подводних лодок. В Владивостоке туди, звісно, хорошо заходять. Це таке факт, що американців, ну, тобто і в них стратегічна зброя, але ж здається, по цих договорах обмеження ракет середньої і малої дії, якраз mm -hmm. от такого, до речі, навіть американців, мені здається, немає. Хоча okay. вони ж розморозили мінітмен цю програму. якраз. А, так, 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 так. Та, та. Ну ладно, це таке. Дурень думкою, багатіє. Про... <реш> <реш> та ні, ну ми, просто мені, знаєш, іноді так соромно стає, знаєш, ну, от коли ми зараз там, наприклад, Боже там. Ну, от ти дивишся, от, камон, ми зараз там закупаємо якісь такі речі, які. Я, я, не, я в жодному разі там, не пропоную мастурбувати на Радянський Союз і на радянську воєнку. Але ну камон, ну коли Україна, там що ми самі генератори не можемо виробити? Ми не можемо зробити якісь, ну, типу, до нас проблема там, знає, двигун якийсь там ще щось, думаєш, ну Йоха, не бабай, ну почому так. ну. Слухай, це ж, нас, на, до речі, дуже широка і глибока тема. Якщо подумати, як Росія системно винищувала наш да. промисловий потенціал, да, і ці да. розкази давайте створимо потреблення, да, там, або общество там, послуги це головне і так далі. І я просто пам'ятаю, як з Полтави вивозилося виробництво росіянами. Російські концерни купували виробництво, а потім просто брали і вивозили або вирізали на металобрухт. на Як було знищено той самий ЛАС. Да. Багато яких виробництв просто купувалося і або вивозилося, або знищувалося. Той самий на Вінський, да? він же фактично знищив суднобудування. Буквально там Я пам'ятаю okay. цей період так, перед війною, коли там вже вирізали на металобрухт якісь унікальні там, станки. Uh, і от до війни там лишалося місяці два, і прям настільки інтенсифікувалася робота з вирізання на метал, все, що там лежало. Ну це ж було. було. Ну але хто цих людей обирав, хто обирав ці партії? там, ну, Тобто, це, от того я кажу, що тут важливо, щоб саме науковці, соціологи от гуманітарного профілю, щоб вони працювали з населенням, щоб населення розуміло, що є базові речі, uh -huh. безпека там, якісь цінності. Е... Україна, незалежність, а все решта, ми вже домовимось, та? там, публікувати там якийсь календар чи не публікувати це вже побіжно. Але базові речі мають бути такими. І що не пускати сюди росіян за жодних обставин, щоб вони не розповідали. До побачення, у вас там є там за перебріком ваші болота, робіть там, що хочете, а ну, але не, не пробуйте робити зброю, тому що ми її знищимо і все. Ну, Дай Бог. Просто знаєш, я, от як думаєш, до речі, дійшло. Ну, я пам'ятаю, ми там, знаєш, свого часу рожали, що тіпа, якщо людина приїжджає там, з якогось нашого промислового регіону, вона каже, що це за город, якщо в ній немає труби. Е, да. е, ну, Це смішно, там, ля -ля та поля але от зараз ти починаєш розуміти, що ну, да, нам потрібні заводи, друзі. Що, вибачте, на одній пшеничці ми далеко не поїдемо, друзі. Це так не працює. Ну, типу, так. ми тоді будемо країною третього світу, дійсно. А тим більше росіяни нам вибомбили нормально заводів, насправді і знищили за цей час. Як думаєш, люди зрозуміли це? Тобто, ми зрозуміли, що треба нарешті створювати хоча б продукцію з доданою вартості, що треба створювати виробництво і бажано ще якось високотехнологічні. Ми це розуміємо тепер? Я сподіваюся, що так. Розумієш, в чому проблема? Я живу в своїй бульбашці. Ну так. І моя бульбашка, вона, ти знаєш, мене нече спитали, ну там. В тебе багато знайомих волонтерів, а я кажу: ти знаєш, у мене таке враження, що всі мої знайомі це волонтери. <рес> а, тобто, це така бульбашка, але нерелевантна. Ти так, але це мають займатися соціологи, і це було б дуже класне опитування, як люди ставляться взагалі до промислового потенціалу. І от я пам'ятаю, як мене бісили до війни у ці розмови, о, господі о, о, ті анархокапіталісти, чи хто вони, чи лібертаріанці, що о, о, армія має бути приватною. Ну, йдіть повоюйте приватну армію. Де ваші приватні армії? Що ви не повоюєте? Ну тобто, це, це неможливо, тому що світ він реальний. І ти або доросліше що розумієш, що є такі вороги, як Росія, які якби всю вашу філософію вони перевернуть з ног на голову. Так само, і все всього іншого стосується. От у мене один добрий знайомий, мій друг, він мені нещодавно зізнався, що тільки після 24 лютого він припинив бути пацифістом. Він реально був пацифістом. Тобто, от про війни, любими способами домовлятися про те, щоб там не битися, от за, за столом якихось переговорів щось вирішувати. І він каже: а 24 лютого я побачив, що та, є, є люди, з якими неможливо домовлятися. І колись я пам'ятаю пост Паши Казаріна, коли він сфоткався на мосту з автоматом і написав, що там: і я дуже довго там щось писав і намагався переконати, але ви знаєте, приходить час, коли ти розумієш, що вже тільки зброя допоможе переконати, тому що все, це вже фініш. І я сподіваюся, що суспільство подоросліше. Ну, взагалі, от знову ж таки, я не хочу бути занадто великим оптимістом, як про і кажу, що 9 місяців це малий термін. Насправді, ми є молода держава, і за 30 років ми пройшли величезний шлях. Просто що ціна, яку ми зараз платимо, вона ну просто колосальна. Заснає. Так, але мені здається, що це такий дуже чарівний пенділ, який може нам допомогти вирішити величезну кількість проблем. Інше питання, що я теж не буду кривити душею, мене просто коробить. Я зараз намагаюся, як це, особливо не реагувати на ту діч, яка там відбувається там, в політику українському, так? тому що, я, типу... мені як складно повірити. Потім опять тобі кажуть, де баланс думок в ефірі! Так, Дійсно, Де баланс думок в ефірі? Я просто так, я просто бачу купу людей, які от війська російські відійшли від Києва, і все, у них все нормально. Вони продовжують робити свої схеми, рішати свої випросики. І ти на це дивишся. От що має відбутися взагалі? Щоб вам, блін, от ви просто нажерлися, щоб ви припинили робити те, що ви робите. Нічого, ну тут є такі люди, і тут це питання вже до виховання нового покоління, до виховання громадянського суспільства для того, щоб вони постійно їм били по сусалам. От постійно були по от Що мені подобається, от я до Міше Жернакова зайшов в коментарі під його постом. Про здається, про, а, про, конституційний, про конституційний суд. суд, Конституційний ну да. Та я прийшов і щиро написав. Велике вам спасибі, що ви встигаєте стежити за цим шапіто. Це його робота так, бо бо я не встигаю, але я дивлюсь, наскільки це ж конституційний суд це не менш важливо, аніж події в Бахмуті. Звичайно. абсолютно не менш важливо, тому що в Бахмуті ми зараз вирішуємо питання тактичного плану. А Конституційний, конституційний суд це питання, в якій країні буде жити мій Марк, мій син. Угу. І вибачте, для мене це питання обидва важливі. І коли там чорти якісь роблять якусь діч, то мене це так само зачіпає. Добре, ну я все-таки хотів би закінчити. Я хочу з тебе ще історії поведурювати. Я ж кажу, коли приходять волонтери, з них треба їх треба розводити на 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 емоції, на емоції розвісти. Люди це люблять, там гравова якогось там синентка. Красота. Розказуй якісь людські історії, от ну от, пот просто твої враження, якісь якісь от, речі, які ти просто писав у себе в Фейсбуці. Перескажи ще раз, але для тих, хто, я, грубо кажучи, не читав. Ой, Господі, слухай, давай, хоч давай. би приклад навів. От чесно, зараз настільки порожня голова, тому що от, е, е, зранку зустрічав от одну машину. А, роз, розкажу про спальники, так? Да, е, мене дуже вражає е, насправді наша діаспора за кордоном. Угу. А, українські громадяни, само собою, тобто вони перебувають на стільки складних умовах, вони донатять, вони угу. намагаються підтримувати армію волонтерів. Але от мені пишуть. Е, Пише діаспора: ми вислали вам спальники, підійти до такого автобуса туди та й зустріньте ці спальники. Я кажу, хорошо, під'їжджаю на машині, значить підходжу до водія, кажу, я там такий, то я прийшов забрати посилку. Він видає мені коробку. Ну, така коробка, Amazon написано. Я кажу, дякую, йду. А він каже: куди? Я кажу, а що? Він каже, ще дев'ять таких самих. <реш> І тут, в такі моменти, ти розумієш, що ну вони круті, вони дійсно круті. Тобто, так як нам допомагають іноземці. Ну це важко передати. От ми зараз ремонтуємо бджілкомобіль. Це німецька діаспора, збирала там кожна людина. Вони прислали список, такий величезний список. Там кілька сотень прізвищ. І значить, там той дав 5 євро, той дав 10 євро, той дав 15. Це настільки мило, що просто вражаєшся. А чому Бджілкомобіль, Тому що всі як бджіли. А я чесно, я не знаю. Можливо, можливо. Ми, просто, я просто от, ми намагаємося кожній машині давати якесь ім'я, і я їм просто написав: дивіться, оскільки ви надонатили значну суму на цю машину, ми просто потім доклали і ще її відремонтували, то ну, ви обирайте назву. Не прислали бджілку мобільну окей. Так і буде. Вони не просили хоч розмалювати, а то там реально люди не зрозуміли. Це, до речі, було б прикольно. На що ви не тікаєте, хлопці? В смислі, ви що тут? Чіпка зробимо? <світок> <світок> Бдджілкомобіль, забавно, забавно. Ну вони так і не пояснили, чому бджілкомобіль. Да? <світок> <світок> Ні, ну, але я думаю, що ну, контекст саме такий: що вони як бджоли назбирали на цю машину, і от це сила маленьких донатів. Мені завжди подобається, коли радіоведучі і телеведучі про це кажуть, що недооцінюйте силу маленьких донатів. Я Люблю цю історію, коли я в Фейсбуці написав, що, шановні, от мені прислали найменший донат на PayPal, там, здається, 4 долари 97 центів. А по гривням у нас найменший донат там, 10 гривень. Mm -hmm. Я пишу: дивіться, якщо прокалькулювати ці гроші, то це заправка машини паливом в один бік. Це вже ого-го, тому що mm -hmm. у нас бус 100 літрів дизеля вміщає, та, і це нам туди доїхати. І назад ще стільки ж. І тобто ці маленькі донати, насправді, здається, та що я там 10 гривень мої не врятують? Рятують. Тобто п'ять таких донатів по 10 гривень, і це вже водію чашка кави, а це ще кілька там сот кілометрів шляху. От і в цьому плані люди тоді відреагували дуже щільно, і ми просто побачили. У нас тоді за певний період <кас> до маленьких донатів прийшло більше, аніж сумарно великих донатів. І ми ну, це було дуже сильно вражені. Це було дуже дуже круто. Ну я тобі скажу, коли я там на своїх стрімах збираю гроші, я завжди кажу: люди не треба, будь ласка, викладати великі суми. Не викладайте те, що може бути обтяжливим для вашого бюджету 100-200 гривень. Так. не треба більше, просто от грубо кажучи, от вас там 10 тисяч дивиться по 100 гривень. Так, от так. Зазвичай цього вистачить з головою. Не треба. Не, не викидайте останні труси. Я взагалі за різні раджу. Просто ну коли ви зробите свій бюджет, там виділіть певну частину, ну далі там вже як хочете, можете одразу їх всі, ви можете їх там кожному там, по 5 гривень роздати. Це вже ваш особистий вибір. Але я, більше, я, я Я більше скажу: ми збирали на машину для фізика-ядерника Богдана Ліпявка, угу. це відомий урбаніст, І От у нас вчора був останній аукціон цьому присвячений. Ми не збирали необхідну суму 240 тисяч гривень, і до мене звернулося. Люди кажуть, на той момент ми ще не дозбирали. Вони кажуть, от ми тут збира, на, збирали певну суму. От куди її закинути? Я кажу, дивіться, от ми, Богдану, нам не вистачає буквально кілька десятків тисяч гривень, там, чи, чи два десятки, чи три десятки тисяч гривень закрити їх. Вони закривають, а потім мені пишуть, але у нас тут от ще лишилося, куди його? Я кажу, так, давайте ми на наступну машину будемо збирати. Да -да -да. Ви поки продовжуєте збирати. Але дійсно ти абсолютно правий, що люди мають налаштовуватися на марафон. Вони мають мають розуміти, що. Якщо зараз вони викладуть тисячу гривень, це не вплине кардинально на перемогу. Але от якщо вони будуть по 100 гривень протягом багатьох місяців донатити, це вони створюють інституційну сталість волонтерських об'єднань. Так само, от у нас ми розуміємо, скільки нам грошей прийде наступного тижня, і ми можемо от бійці у нас просять. і Ми кажемо: дивіться, на цьому тижні ми вам потребу в дроні не закриємо, а на наступному закриємо. Звісно, це приємні моменти, коли мені ден... мені на день народження я попросив грошей на один дрон для хлопця, з яким ми познайомились. На передовій абсолютно випадково я вийшов з машини, а він стояв на роздолбаному москвиче, і цей москвич, до речі, вже згорів. І ми розговорилися, виявилося, що він дроновод, і от виявилося, що йому потрібен дрон. І от я попросив своїх підписників, кажу, от у мене день народження, але надонатьте людині на дрон. Ну я хочу його з днем народження привітати, який там ще був в серпні. І люди надонатили мені вже стільки, що ми вже купуємо зараз третій дрон. На підході вже четвертий, круто, тобто це дуже приємні історії, але інституційна сталість так само важлива. Ми маємо розуміти, що наступного місяця ми зможемо забравити бак стільки-то разів, і це означає, що у нас будуть поїздки. І навіть якщо у нас не буде свого вантажу, у нас ж навіть фонд уже такий, що до нас просто звертаються і кажуть, а ви відвезете там в Краматорськ то-то, а в дружківку, а там туди, то І ми кажемо так, відвеземо. Mm. Тому що бус все одно піде, так окей, ми така поляга нова почта. Я ж кажу, автоділер Да. сеуда. <свят> ну що, пане Антоне? Тоді питання так сказати Арестович <свят> <три> Коли <свят> закінчиться війна? Розказуйте. Да. Як науковець, ви ж там більшой андронний колайдер вопрос загрузив, і от вам випросити видав. Да? Такий Сразу, знаєш. Правда, ви зупинили, здається, зараз збираються зупиняти, тому що електроенергію жуть. Я не жартую, серйозно. Абсолютно. Збирають зараз, тому що там теж проблеми з електроенергією. І збираються там пригасити на пару місяців, здається його. Що би що. Хоч би Кока-Колу давали. Хоч би Кока-Колу видавали. Так що коли? Коли там колайдер? Де розказав, що знаєш, бу... Ти знаєш, я зараз скажу оптично в тому плані, що ми розуміємо під закінченням війни. Угу. Я, наприклад, ну, це широке питання. Для мене взагалі закінчення війни це коли Росія перестане існувати. Ну, але це очевидно. Але в такому форматі, як зараз іде, це коли ми виходимо на кордони 91 року. Мені дуже хочеться сподіватися, що це буде наступне літо. Дуже хочеться сподіватися. Я розумію, що проблем може бути ще дуже багато, але принаймні я чесно скажу. В березні я не бачив світла в кінці тунелю. Взагалі Всі не бачив. Взагалі не бачив. Тобто я розумів, що ми не впали, і це вже хорошо. Я розумів, що це не на 2-3 неділі, як віщали говорящі голови. Але ну, особливо в мене кепський стан був насправді, це я в Фейсбуці весь час веселий, mm -hmm. та, там селфіки, там, мотивуєш якось людей хі, -хі, -хі ха ха так. Але насправді, от влітку, коли ти дізнаєшся, там твої знайомі гинуть. І в тебе кількість а, номерів, які вже ніколи не а, візьмуть слухавкою, вона зростає. То пісмізм накатував дуже колосальний. Mm -hmm. Але ти розумів, що хлопці роблять все, що просто на межі можливостей. То зараз скажу, що в мене оптимізму дуже багато. При тому, що я об'єктивно стомився ще більше, і команда у нас дуже сильно стомилася. стомились, так? Да. Так, бо як правильно ти мене поправив, кажу, дев'ятий місяць війни, ти кажеш, десятий місяць mm -hmm. війни, тому що отак, -от, от місяці, змінюються. Mm -hmm. Ти що ти психіку просто не обманеш. Ти не можеш зупинитися. Це такий марафон. Але, але принаймні вже видно світло. видно світло. І це прекрасні слова, дай Бог, щоб вона так і була. Отже, Антон Синенко, волонтер, науковець, дякую тобі дуже, друже. Підписуйтесь на сторінки Антона. Обов'язково, ну я повторю ще раз, якщо ви хочете, щоб ваші гривні от ви прям бачили, бо є великі волонтерські фонди, не одразу закривається проєкт, він там великий, він там розтягнутий. То, от, коли от ви хочете прямо тут і зразу, то от, пожалуйста, гуркіт. І це завжди от, прям чотенько і конкретненька, і по за адресою. Дякую тобі дуже, побачимось, почуємось.